Вітаю, це Бавовна, і сьогодні ми поговоримо про екологічні наслідки війни, про те, чого найбільше побоюються українці, а також про те, як можливо відстежувати рівень радіаційного забруднення. За результатами досліджень, котре організував «Укрінформ», понад 56% українців побоюються зараження внаслідок обстрілів атомних станцій, а 36,5% побоюються поширення хімічних речовин внаслідок обстрілів нафтобаз, газових сховищ, а також об'єктів хімічної промисловості. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України за рік повномасштабного вторгнення зафіксувало 2300 фактів екоциду внаслідок бойових дій. Зона масового ураження – ліси. В окупації майже 500 000 гектара лісу, 2,5 гектара – деокуповано. Росіяни перетворили їх на лабіринти окопів, полігони для техніки та в дрова. 20% природоохоронних територій України потерпіли від війни. У зоні бойових дій потужні промислові центри. Під окупацією 142 родовища корисних копалин. Третина України замінована. Тепер ми найбільша замінована країна світу. 2022 року про Чорнобильську АЕС знову заговорили в усьому світі. 35 днів станція була окупована росіянами. Запорізька АЕС – найбільша в Європі досі в окупації. За словами міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, росіяни спускають воду з Каховського водосховища, і ми вкотре за крок до катастрофи. Екологічні збитки, завдані росіянами, оцінюють в 51 мільярд доларів. Чеська неурядова організація «Арніка», громадська організація «Фрі Ардуїно» та інноваційний університет підписали меморандум про співпрацю з Івано-Франківським національним технічним університетом нафти й газу. На території навчального закладу розташували станцію моніторингу якості повітря, що дозволить поширювати практику громадського моніторингу та заохотить молодих фахівців до досліджень. Дана станція допоможе проводити різні лабораторні, практичні, наукові дослідження, а повірте, серед наших студентів є чимало студентів-відмінників, які цікавляться наукою. І зараз це дуже актуально, тому що в державі йде війна, а саме стан радіаційного фону і стан атмосферного повітря. А тут дуже вдало місце підібрали ми, і далеко від дороги, і немає аж таких викидів якихось підприємств. Теж такий навчальний заклад. І кому, як не молоді, зараз думати про відбудову нашого прекрасного майбутнього в післявоєнний час, а я переконаний, що на безкоштовній основі кожен мешканець міста Івано-Франківська, я думаю, що студенти і викладачі нашого університету це 100% під'єднаються. Це не так важко зробити, за допомогою QR-коду можна під'єднатись і постійно онлайн режимі отримувати інформацію про стан навколишнього середовища і саме що стосується забруднення атмосферного повітря. Відкриття даної станції дозволить науковцям та екологам робити більш точні результати забруднення повітря, і в результаті чого розробляти більш ефективні стратегії розвитку області і запобігання шкідливому впливу. Багато є у нас різних приладів, станцій. Особливо хочу звернути увагу, що значно університет збагачується такими різного роду приладами при виконанні міжнародних проєктів. На сьогоднішній день в університеті 10 міжнародних проєктів, то по дуже багатьох, в тому числі кафедра екології, закупила різного роду німецьке, японське обладнання щодо вимірювання шуму, електромагнітного випромінювання, вібрації, якості води, якості ґрунтів. І дуже часто звертаються різні організації, підприємства, ми виконуємо такі дослідження. Одна із лабораторій у нас сертифікована, і ми можемо офіційні висновки такі надавати про стан довкілля в місті Івано-Франківську на Прикарпатті загалом.
до аналізу даних будуть долучені науковці на базі університету, студенти. І це є така хороша практична робота, де майбутні екологи вже зможуть на практиці дослідити і промоніторити якість повітря. На практиці побачити, наскільки змінюється ця якість повітря, наскільки певні типи забруднення впливають на різні показники. Тобто вони навіть можуть зараз підключитися не безпосередньо до нашого сервера, а безпосередньо до станції і бачити, як станція знімає ці проби показників з кожного сенсора і бачити, як ці проби змінюються. Тому що періодичність отримання даних – це кожних 5 секунд. Це тільки на сервер вони відправляються раз в хвилину. Тому це хороший практичний кейс для студентів. Громадська організація Free Arduino вже кілька років впроваджує проект моніторингу якості атмосферного повітря «Екосіті» в Україні. Перевага цього пристрою порівняно з іншими від «Екосіті» в тому, що він вимірює радіаційний фон. А також декілька показників по якості повітря. Особливо можемо звернути увагу на одорацію, тобто це концентрація загальних запахів у повітрі. Тобто таких станцій дуже мало встановлено в цілій Україні. Їх, можливо, там 5-6 таких станцій. Плюс на даний час ми зосереджуємо свою увагу на встановленні станцій саме з радіаційним фоном, тому що наша команда міжнародної програми «Чисте повітря для України» розробила загальноукраїнський чат-бот «Radiation and Smog Alarm». Цей чат-бот інформує українців не тільки про якість повітря, а ще й про радіаційну та хімічну небезпеку. Коли ми підписалися на станції, ми отримали повідомлення. Підписка на станції, порядковий номер виконано. Перевіряємо меню мої станції. Так. Ось ми бачимо саме в цю хвилину український індекс якості повітря. Він складається з 4 груп. З 4 груп забрудників. Перша група – це весь пил, який ця станція моніторить, дві фракції – ПМ2,5, ПМ10. Друга група – це основні гази. Це ті гази, які рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я по моніторингу. Тобто тут стоїть сенсор оксиду вуглецю, СО, це чадний газ, як люди його називають. У нас зараз зелений показник, тобто ми розуміємо, що концентрація безпечна для нашого здоров'я. Інші токсичні гази – це всі гази, які можуть використовуватися і при хімічних атаках. Також інші гази, які Всесвітня організація охорони здоров'я не рекомендує до моніторингу, але вони є такі специфічні. Наприклад, литки органічні сполуки. В Європі їх моніторять, але Всесвітня організація охорони здоров'я не рекомендує. Також ця станція, вона моніторить литки органічні сполуки перерахунку на формальдегід. Ми бачимо, що це зелений колір. І моніторить радіаційний фон. В інші токсичні гази, то, що я говорив, вже війшов в сенсор одерації. Тобто це сенсор концентрації загальних запахів. Кожна людина по-різному відчуває запахи і по-різному якби реагує на ці запахи. Хтось, когось може це дратувати, тобто комусь це може там викликати якусь алергічну реакцію. Тому тут встановлений також цей сенсор. І індекс виводиться уже по всіх категоріях. Найбільше значення. Тобто, якщо у нас переважає, бо голубе – це найменше значення по забрудненню, зелений – це вже наступний рівень забруднення. І у нас, виходить, індекс загальний – зелений. Тому що найбільше забруднення – це у нас зелене. Але це фактично немає зараз забруднення, тому що зелений колір сигналізує, що у нас хороша якість повітря. Далі. Коли ми підписані, ми подивилися цю саму хвилину. Якщо ми хочемо підписати ще на одну станцію, ми даємо дозвіл цьому телеграм-чат-боту. Нам відкривається прямо в телеграм-чат-боті вставка з цієї станції, тому що ми найближче знаходимося до неї, вона одразу відкрилась. І ми переходимо, наприклад, на іншу станцію. От тут поряд у нас. Клікаємо на неї, відкривається ще одна станція, по якій ми зараз спостерігаємо забруднення по діоксиду азоту, бо вона встановлена на автостоянці, напевно, там зараз якийсь автомобіль працює. Тому одразу ми бачимо ці показники, і ми підписуємося на неї, підписатись. Закриваємо меню підписки, перевіряємо мої станції, і ми вже підписані на дві станції. І в цей саму секунду ми бачимо, які показники на цих станціях. Коли вже буде прораховуватись по алгоритму оповіщення, тоді ми отримаємо це оповіщення одразу.
Тобто ми, до нас прийде оповіщення, що у нас якість погіршилась. І ми будемо бачити, який індекс, який український індекс якості повітря. Також ми можемо переглянути через станції поряд повністю всі станції, які в нас середні зараз по місту йде. Тобто одразу собі порівняти. І якщо ми хочемо одразу поцікавитись про оповіщення, ми переходимо на як працює оповіщення. Тут буде по алгоритму. Або ж, коли у нас буде категорія якості повітря і нам прийде по погіршення якості, там буде посилання, щоб отримувати рекомендації, які ми маємо робити в разі такої там якості, несприятливої якості повітря для людини. Тому, ну, фактично, такий маленький телеграм-чат-бот, але виконує всі функції по оповіщенню, по рекомендаціях. Це все робиться за кошти громадської організації, також за грантові кошти з допомогою наших партнерів в Чехії, громадської організації «Арніка». Фактично основними нашими донорами по міжнародній програмі «Чисте повітря для України», а також по підтримці громадського моніторингу «Екосіті» є «Транзішн», це є Міністерство закордонних справ Чехії. Тобто це Чехії великий внесок в цю підтримку вносять. І американська також програма NED. Як працює пристрій чат-бот, ви побачили. Та що робити, коли він сповістить про небезпеку? Найперше – не панікувати. В чат-боті з'явиться детальний опис, як діяти, що можна робити, а чого не варто. І брак інформації, і паніка – це взаємопов'язані речі, тому що інформації, як такої, немає про радіаційну небезпеку в Україні. Всі дані, які надаються на тих чи інших ресурсах, це фактично одноразові дані, це коли людина виходить з приладом, робить замір і вносить їх в базу даних. Відміна станції моніторингу в тому, що вона кожну хвилину заміряє радіаційний фон і кожну хвилину відправляє ці дані на сервер. І відповідно цих даних робиться оповіщення, якому потрібно хоча б 10 хвилин, щоб перебільшити нормальні рівні радіаційної безпеки. Тобто ми маємо реагування набагато швидше, чим просто десь раз там в день якась людина заміряла і внесла ці дані. Якщо в області спрацьовує одна станція з радіаційним модулем, то всі підписані мешканці отримають про це сповіщення. І для цього потрібно лише 10 хвилин. Вона комплектується різними сенсорами, комплектується модулем радіаційного фону. Кожних 5 секунд йде відбір даних зі сенсорів на саму станцію. Далі усереднюються ці всі дані уже безпосередньо на самій станції. І пакет даних відправляється раз в хвилину на сервер, який вже його аналізує, а також комунікує вже з телеграм-чат-ботом. Загалом в Україні встановлено 67 таких станцій. Цього року для розробників важливо працювати над розширенням мережі інформування про радіаційну небезпеку. Тож разом з чеськими партнерами намагатимуться встановити хоча б 4 станції в кожній області. Стежити за актуальною інформацією тепер легко. Це була Бавовна на обласному телебаченні Галичина. Бережіть себе!